Вітаю вас в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні у Тернополі відзначають День міста. З цієї нагоди о 10-й годині в церкві Успіння Пресвятої Богородиці відбудеться урочиста літургія. О 15-й годині на алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, відкриють 4 нових зірки. Зокрема, алею поповнять імена актора В'ячеслава Хім'яка, архівіста і краєзнавця Богдана Хаварівського та журналіста Григорія Борбезе. Четвертою буде зірка, присвячена 150-річчю Товариства «Просвіта». На цьому заході будуть наші журналісти. Окрім цього, заплановані й інші заходи. У парку Національного відродження впродовж дня відбуватиметься свято меду. А о 19-й годині на співочому полі відбудеться святковий концерт. За останню добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У Тернополі горіло сміття. У Борщові загорілась суха трава на відкритій території. О 22-й годині в селі Великі Млинівці Кременецького району горіла господарська будівля. О 3-й ночі у селі Копиченці Гусятинського району горів житловий будинок. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. Також вона розповіла, що у селі Старі Петликівці Бучицького району виявили два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Їх не шкодили. Сьогодні о пів на четверту ранку на вулиці Малишка у Тернополі патрульні затримали водія, який керував автомобілем «Мерседес-Бенц» у стані алкогольного сп'яніння. У нього виявили 1,74 проміле алкоголю в крові. Це майже у 9 разів вище норми. Зупинили водія за те, що він порушив правила дорожнього руху. Схожий випадок майже у той самий час стався на вулиці Протасевича. Поліцейські зупинили водія, який порушив правила дорожнього руху. При спілкуванні виявили ознаки сп'яніння. Але експертизу проходити водій відмовився. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. За цю добу у Тернополі народилось 19 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 хлопчиків і 6 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 7 діток, 3 дівчаток і 4 хлопчики. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Тетяна Якус. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цю пору це всі новини. Побачимось о 13:30.